Вітаю вас в ефірі програма «Пряма мова». Сьогодні гостем нашої студії є боєць полку «Азов» Костянтин Себало. 13 червня 2014 року є пам'ятним днем для полку «Азов», адже це день звільнення Маріуполя. Власне, пане Костянтину, доброго дня вам. Доброго дня. Доброго дня. Чому полк «Азов» вирішив зробити такий важливий крок і прийняв таке важливе рішення? Ну, це не тільки полк «Азов» прийняв. Як ми пам'ятаємо, це відбувалася загальна наступальна операція всіх військ на всій лінії фронту. От. І це свято не тільки для, як святковий день і пам'ятний не тільки для полку «Азов», але й для всієї України, мені здається, для всіх збройних сил. Ну, тобто не будемо відокремлювати, але, як скажемо, безпосередню участь брав полк «Азов» і великий обсяг наступальної операції, саме визвольні операції, що стосували, яка стосувалася Маріуполя, ну, тут лягли на наші плечі. Тому, от, в принципі, це так якби асоціюється більш з нами, от, в такому форматі. Чи не було хлопцям страшно? Ну, як на мій особистий погляд, тобто і на коментарі побратимів, звичайно, страх він присутній, це як інстинкт самозбереження, але своєю свідомістю і розумінням того, що це потрібно робити, ти його пересилюєш. Тобто ти переборюєш його і ти стаєш над ним. Тобто це вже такий, він залишається в такому форматі, як я повторюсь, в форматі інстинкту самозбереження. Тобто ти чуєш десь постріли, звичайно, ховаєшся за перешкоду, укриття шукаєш. Ну, при наступі, звичайно, ти відкриваєшся, наступаєш, але все-таки все відбувається тактично. От, власне, після таких подій дуже багато хлопців потрапляють у полон. Чи зараз є такі бійці з полку «Азов», які знаходяться у полоні у Росії? Так, є наші хлопці до цього часу в полоні. Ну, я не буду називати імена, тому що це інша тема, і інші люди цим займаються, визволення наших хлопців, перемовини з сепаратистами, з ворогом. От, є. Є. Так. А багато? Просто загально, так скажіть. Я не володію достовірною інформацією, наскільки точна кількість, але є. Достатньо. Скажіть, от власне, після звільнення Маріуполя, які були подальші кроки полку «Азов»? Ну, тобто, після звільнення Маріуполя, там, само собою, що потрібно було взяти місто під свій контроль, що ми і зробили. Наступальна операція продовжилася. Відбувся Іловайський котел, про який ми знаємо про цю трагедію, як зрадницький котел, тобто, тому що логічно не було упорядкованості, генеральний штаб був пасивний повністю, присутня інформація, що і зливалася інформація на рахунок дислокації наших військ. Були дані команди деяким підрозділам взагалі відійти від Іловайська, тобто, ну, я маю на увазі, що гарячі події перемістилися на північ, от саме сходу, антитерористичної, а так не антитерористичної операції, а на північ лінії фронту. Після чого відбувся Дебальцевський котел, і от в загальному наші збройні сили були, в принципі, в пригніченому стані. Полком «Азов» разом з добровольчими батальйонами «Донбас», там частина правого сектору, збройні сили в певній мірі приймали участь в наступі вже. В наступі це була Широкінська наступальна операція. Тобто її мета була відкинути ворога чим подалі від Маріуполя, тому що попередні були і обстріли градами східного району Маріуполя, мікрорайону, де загинули і цивільні люди. От. І, напевно, вона тому і була успішною через те, що не була узгоджена з генеральним штабом, тобто не було витоку інформації такої, якби... Тобто це основна причина успіху, так ви вважаєте? Тактичність, злагодженість і, в принципі, так, конфіденційність. От, власне, таке питання. Чому от саме ви пішли у полк «Азов»? Ну, тому що я побачив структурний підрозділ, влагоджений, який розростається. Ну, я знаю, що як по світогляду,
близькі люди. А скільки часу ви вже у полку? Я вже звільнився, в принципі, з полку в 15-му році, листопаді 15-го року, тому що було таке стратегічне рішення прийняти таку ніби громадську організацію, але як нібито політичне крило то, створювати. І з тих бійців, які показали свою жертовність на передовій, відданість, от, в принципі, відправили розбудовувати осередки. От, я сам боєць танкової роти, розвідник танкової роти за сумісництвом, певний час там виконував обов'язки зама командира по виховній роботі, тобто там і літературу привозив, ніби передова, ніби це, але все рівно якось ми так вміли суміщати. Небагато часу на це було, але от, все-таки хотілося... Така розрядка, так? Так, розрядка, обговорення, там, історії, все-таки ми заміщали це все, дискусії. А от, власне, цьогоріч як буде відзначатися день визволення Маріуполя? Я не поінформований в сам план проведення мероприємств, але я знаю, що там буде... Ковальський конкурс, здається, буде, чи виставка ковалів буде, буде марш, ну, буде концерт, тобто в такому форматі. Будуть і запрошені бійці Азову, так? Чи звичайно, це буде... ми являємося організаторами. Так. Зрозуміло. Це буде загально таке міське свято, так? Звичайно, так. Так. От, власне, ми нашим телеглядачам зараз дамо таку можливість переглянути фільм, який відзнятий журналістами полку Азов, де розказується, як же ж визволяли саме місто Маріуполь, думки мешканців і коментарі бійців полку Азов. Флаги России висели, ну, еще за месяц, как минимум, до зачистки Мариуполя. Здесь уже давно не было никакого контроля ни со стороны милиции, ни со стороны украинских военных в городе. И ну, тянуть не было смысла, поэтому мы приняли решение защищать город совместно с силами ВСУ. Звільнення окупованого Маріуполя розпочалося близько 5 ранку 13 червня 2014 року. У спецоперації взяли участь близько 500 бійців батальйонів «Азов», «Дніпро-1» та Нацгвардії України. Це вулиця Георгіївська. З цієї сторони йшла одна група, вона була підсилена якраз зеніткою, зушкою. Ну, за ось цим забором хлопці закріпилися. По цій стороні вулиці йшла група, перебігаючи дворами. З цієї сторони їх підтримував кулемет і ЗУ-23. Також стріляли по даху банку з гранатометів. Почалася зачистка чисто з того, що я перший відкрив вогонь. З чого? З противнику, із ПКМ, ПКМС. У мене був прицепний короб на 100 патронів і короб з собою на 300. Інші патрони позичали в Нацгвардії. По цій вулиці ми йшли, от, тут йшов Андрій Білєцький, тут Черкашов, по тій вулиці Палій йшов, Боцман, Душман, тут було три ПКМщика, один по цій вулиці пішов, я і менеджер,
тут снайпер був, я диво покойний. До 8 години, поки люди почали там, до 7 виходити вже на роботу, ну, вже було майже все закінчено, вже почалася фактично зачистка. Ми вже зачищали, тобто витягували їх з дахів, з підвалів, з людських хат. Не сильно їх там зберігали, всіх одразу поздавали, звичайно, тому що вони за той місяць, що вони тут були, вже так сильно набридли своїм безпреділом. Ми постаралися це зробити як можна раніше утром, для того, щоб на вулицях не було людей, щоб вони всього цього не бачили, щоб оградити їх від всіх цих дій. Вот. Ну, десь по стечению пари часов боя, який тут був, мирні все-таки люди почали, ну, жителі почали сходитися сюди, навіть на стрільбу. Ну, настроения разные были. Некоторые сразу начинали в стиле, что вы сюда приехали. Ну, а большинство просто как зеваки приходили смотреть. В азовців було своє завдання і йшли в наступ у двох напрямках. Повинні були зачистити стратегічно важливі об'єкти. За спини стріляють, смотрите, що впереді ваш чоловік стоїть. Дуже внимательно. Кройте на часов. Будьте дуже внимательні, свої пацани. Встаньте. Зачистить вообще весь центр от сепаратистов. Городские здания, городской совет и прилежащие к нему здания. Готов? Да. Борман, начинай. Чеку снял? А че че, Борман? Давай! И сядь ты! Отошел! Давай! Борман, пошел! У них там був БРДМ, очікувався спротив кулеметів, були закладені фугаси. Кидали вони гранати. Принаймні, коли перше проїхав пряник. Це наш броньований КАМАЗ. Прилетіло пару вибухів було. Тоді, кажуть азовці, зброя хоча й була, втім не у великій кількості. З набоями також не густо. Тоді в мене патронів вистачало, не вистачало лент, і тому у мене було ще три чоловіки в прянику зі мною, не рахуючи документалістки УТ-1 Сніжани. Вона теж мені ленти набивала, там всі ленти набивали. Під час зачистки, на жаль, двоє азовців отримали поранення. Сепаратисти, немов готуючись до зустрічі з бійцями, рясно вкрили вулиці Маріуполя вибухівкою. Це легіонер. У нього була травма руки дуже серйозна. І ще один був легкий там. Поверхностне ранення, серйозно. Минув рік. Маріупольці усвідомили 13 червня – знаменна дата. Саме цього числа з року в рік Маріуполь почне святкувати річницю звільнення міста від окупанта. Побажання.
не можна сказати, що побажання це там до всіх маріупольців. До маріупольців, які на нас надіються, я їх просто хочу запевнити, що ми не відступимо. Маріупольці, які нас ненавидять і хочуть, щоб ми пішли, можу сказати те саме, ми не відступимо. Які просто народжують дітей, ні про що не думають, живуть як звичайні люди, для яких нема війни. От. Ми не відступимо. Ми не відступимо. Це все, що я можу їм сказати. Нагадаю нашим телеглядачам, що це була програма «Пряма мова». Сьогодні ми згадували про річницю визволення міста Маріуполь бійцями полку «Азов». Гостем нашої студії був один із бійців полку «Азов» Костянтин Себоло. З вами була Марина Гречка. Бережіть себе і пам'ятайте про тих, хто нас захищає.